Молодята Аліна та Антон Поліщуки до шлюбу зустрічалися 2 роки. Наречена розповідає, часто ходили на танці. Дотанцювалися, сміється наречена. Зрештою, стали 600-ю парою, яка цьогоріч зареєструвала шлюб у Довгинцівському радці. Відчуйте тепло, яке зараз дарують ваші руки. Це руки вашої дорогої, коханої людини. Це руки, якими ви разом побудуєте ваше спільне, щасливе майбутнє. Уверенно, весело встретили, всегда все сказали, то есть мы не были в каких-то, у нас не было никаких вопросов. Нам сразу все сказали. Да, все хорошо. Святковий день і Олександра та Юлії. Відсьогодні вони сім'я Столярових. Настрій гарний, переживали, ну, как бы первый раз. А насчет ЗАГСа, если сказать, то он считается самый лучший в Крем Роге по интерьеру. Поддерживаю и согласна совсем на все 100%. Да, очень уютно, комфортно. Звучали теплые слова, от которых бежали мурашки по коже. Весільні церемонії – найромантичніші дні у Радці. Проходять тут і інші реєстрації – народження дитини, усиновлення, відновлення документів, зміна імені. Ми тут знаходимося у самому центрі людських доль. І не завжди вони бувають простими. Бувають щасливі, натхнені, як весілля, а бувають сумні і не дуже цікаві. Але ми все ж таки намагаємось бути чутливими, толерантними, зрозуміти людину і в будь-якій життєвій ситуації її підтримати. Тетяна Гук працює тут 11 років. Каже, любов до цієї справи у неї від мами. Вона реєструвала шлюби у сільській раді. Робота дуже подобається, гарні люди, колектив чудовий. Все супер. Заходять до колег і ветерани реєстраційної справи. Люблю працювати з людьми, вирішувати їх питання, вітати їх шлюбами. Виходиш на кожну реєстрацію брака, да? І ти даріш людям світ. Потому что они сюда к тебе пришли за хорошими эмоциями. И когда ты делаешь это от души, когда молодые люди улыбаются, когда они плачут на этой регистрации брака, это настолько трогательно, как можно не любить эту работу. Ірко Ноненко, Іван Баранов, цей день.